Чор. Отвижи, сынок, короля служить, Чатива Чор. Короля служить, дорого береть, Чатива Чор. А що суботи, нові чоботи, Чатива Чор. А що неділі, кошулі біли, Чатива Чор. Що понеділка, хороша дівка, Чатива Чор. А що вівторка, дощ зорока, Чатива Чор. А що середи, дай нам коляди, Чатива Чор. А що четверга, дай нам пирога, Чатива Чор. А що п'ятонки, Боже й матонки, Чатива Чор. Дай за тим словом, будь дядько здоров, Чатива Чор. Дякую.